Вони загинули за свободу і незалежність держави. В Україні вшановують пам'ять героїчних захисників Донецького аеропорту. Про новий спалах коронавірусу заявив очільник Міноохорони здоров'я. Найскладніша ситуація на Івано-Франківщині. Молдова-Газ не зміг домовитися з «Газпромом» щодо плати за паливо. У Кишиневі заговорили про надзвичайний стан. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Сьогодні 7-ма річниця героїчної оборони Донецького аеропорту. Вона тривала 242 дні. У новітній історії України захист летовища став символом відваги, доблесті та професіоналізму українських воїнів. 20 січня 2015-го після кровопролитних боїв загарбники підірвали колони, які тримали прикриття терміналу. Загинув 51 військовослужбовець. Наступного дня сили АТО почали виводити підрозділи з ДАПу. Загалом під час захисту летовища своє життя поклали 100 армійців. Сьогодні та завтра в Україні відбудуться заходи вшанування героїв. Сьогодні біля пам'ятного дзвона на території Міністерства оборони виголосили прізвища 54 військовослужбовців, полеглих цього дня за свободу і незалежність України у різні роки війни. Серед них і півсотні загиблих у терміналі Донецького аеропорту. У церемонії взяв участь президент Володимир Зеленський, а також керівник його офісу, очільник Верховної Ради, уряду та Міністерства оборони. Після кожного озвученого прізвища лунав дзвін, а салютна група робила залпи зі стрілецької зброї. Ймовірну загрозу вторгнення Росії і перестороги західних партнерів прокоментував президент Володимир Зеленський. У зверненні гарант закликав українців не панікувати, бо в очікуванні загрози країна живе з 2014 року і в разі чого зможе протистояти. Україна не хоче війни, але Україна повинна завжди бути готовою до неї. Не боїться, бо захищає свою землю. Не здасться, бо це наша земля, тікати нікуди. І це не новина. Україна постійно посилює свої оборонні можливості. Сьогодні Володимир Зеленський розпочне дводенний візит до Польщі. Запланована зустріч із президентом Анджею Дудою. Глави держави обговорять безпекову ситуацію в регіоні та загрози з боку Росії, повідомили в офісі президента. Третю добу поспіль на фронті тиша, жодного ворожого обстрілу. Українські армійці пильності не втрачають. Кажуть, затишшя оманливе і час від часу ворог влаштовує провокації. З передової репортаж Руслана Сміщука. Ось так тільки на броні зараз можна дістатися до деяких передових позицій. На Донбасі знову заморозки з хуртовинами. Деякі польові дороги інакше не подолати. Це лінія оборони поблизу тимчасово окупованого Первомайська на Луганщині. За годину до нашого приїзду тут був провокаційний обстріл, розповідають військові. Навіть довелося давати вогняну відповідь. Противник по нам почав стріляти з двох позицій. Тобто по нашим сусідам і по нам. Получається, обстріляли прицільно бруствер, ми дали там невеличку відповідь, ну і вони заспокоїлися. На позиціях нас зустрічає Ілля, молодий і вмотивований вояк. Я маю багато родичів зі східних областей, моя мати з Горлівки, та безліч моїх друзів загинуло тут, ті, що старші за мене, тому для мене це особисто. Нині ситуація на фронті ніби смугаста зебра. Смуга тиші змінює смугу загострення. І знову тиша. Немає, немає, потім знову обстріляють. Обстріл. Сусіді обстрілювали. Мінометы, РПГ, ВОГа. Всяко по накатанню в них. Ще одна небезпека – снайпери. Перший цього року застрелений ворогом український боєць загинув саме від рук тихих професійних убивць. Тим паче, ось такий характер бойових дій їм сприяє. Недавно наших сусідів, 17-ї, був 200-й від снайпера. Тобто вони сидять і вичікують. Противник, виманюючи, роблячи поодинокі постріли, щоб виманити бійців, щоб ті вилізли, спостерігали, звідки ведеться прицільний вогонь, і в той момент може спрацювати снайпер.
Ну, а лише за декілька кілометрів від лінії зіткнення вояки підтримали традицію. Попри тріскучий мороз, разом із місцевими жителями занурилися в Йордань – водохрещенську ополонку на місцевому ставку. Четвертий рік вже купаюся. Ні разу ще не захворів. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Британія може збільшити військову допомогу Україні, таке заявив тамтешній міністр оборони Бен Волес. Напередодні Україна вже отримала кілька тисяч протитанкових ракетних комплексів. Військову допомогу від королівства привезли 4 транспортними літаками. На тлі загрози нового вторгнення Росії у британському міністерстві оборони заявили, що хочуть допомогти українцям. У нашому оборонному відомстві наголосили, скористаються британською зброєю лише задля власного захисту. Це зміцнюватиме наші війська, це посилить наші оборонні спроможності. І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою. Для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення. Сполучені Штати дозволили Литві, Латвії та Естонії передати зброю Україні, повідомили кілька ЗМІ з посиланням на власні джерела у Державному департаменті США. Йдеться про озброєння американського виробництва, яке раніше отримали країни Балтії, як союзники по НАТО і для передачі якого третій стороні потрібно схвалення Вашингтона. За даними Reuters, серед іншого, Естонія тепер має змогу передати Україні протитанкові системи «Джавелін», а Литва – зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Путін може знову вторгнутися в Україну, але він не хоче повномасштабної війни. Таке заявив президент США Джо Байден під час прес-конференції до першої річниці своєї інавгурації. На його думку, очільник Кремля має щось зробити, бо досі не може змиритися з розпадом Радянського Союзу, який вважає найбільшою трагедією в історії Росії. І в такий спосіб намагається знайти своє місце в цьому світі між Китаєм і Заходом. Я вважаю, що Путін не хоче повномасштабної війни. Це по-перше. По-друге, чи вважаю я, що Путін хоче перевірити реакцію Заходу, США і НАТО на можливу агресію? Так, думаю, він перевірятиме нашу готовність. Але я знаю, що він заплатить велику і серйозну ціну, якщо він не змінить своїх намірів уже тепер. І я думаю, він усе життя шкодуватиме про таке рішення. Євросоюзу потрібно стратегічно переозброїтися, особливо в діалозі з Росією. Таке заявив французький президент Еммануель Макрон, виступаючи в Європарламенті. Що саме запропонував, розкаже Олена Абрамович. Сесійна зала в Європарламенті таку кількість депутатів збирає не часто. Інтерес сьогодні до Еммануеля Макрона. Лідер Франції, країни, яка найближчі півроку головуватиме в ЄС, презентує своє бачення, як саме його держава допоможе Євросоюзу стати знову великим. У пріоритеті – кліматичні, цифрові цілі та безпека. Європа має нарешті побудувати власну систему колективної безпеки на нашому континенті, а це потребує стратегічного переозброєння, особливо в діалозі з Росією. Я особисто роками наполягав на цьому діалозі. Діалог з Москвою має бути відвертим і вимогливим, наголосив Макрон. Згадав про нормандський формат і зусилля Франції та Німеччини встановити мир на сході України. А ще запропонував, щоб ЄС напрацював новий пакт безпеки і підписав його з Росією. Ця відмова від застосування сили, погроз, примусу, вільний вибір держав брати участь в організаціях, альянсах, угодах безпеки, непорушність кордонів, територіальної цілісності держав, відмова від сфер впливу. Я говорю про принципи, які Європа разом з Росією підписали 30 років тому. Промова Еммануеля Макрона час від часу викликає оплески. Проте після завершення голова фракції найбільшої партії Європейської народної вдався до критики, каже, хотілося б більше дій і менше слів. Ми вже роками спостерігаємо за поведінкою Путіна. Він погрожує нам, він хоче розпочати війну з Україною. Він прагне побудувати імперію, імперію олігархів на противагу нашій ідеї свободи. І Рада ЄС, будьмо чесними, не здатна сформувати тверду позицію. Північний потік, на мою думку, мав бути зупинений, поки є ескалація в Україні. Але що сказала Рада ЄС?
Тож Манфред Вебер запропонував голосувати за санкції не одностайно, а більшістю. Зараз Рада ЄС ухвалює рішення лише за умови, що всі без винятку 27 країн-членів згодні. І це робить обмеження неефективними. Ми категорично відкидаємо погрози застосувати силу і готові діяти, якщо буде необхідно. Ми чітко дали зрозуміти, будь-яка подальша агресія проти України матиме величезні наслідки і дорого коштуватиме. Чому дискусія про майбутнє Європи переросла в розмови про Україну? Марош Шевчович пояснив, для європейців це природно – захищати мирні демократичні уряди. Свобода і верховенство права – основоположні цінності ЄС. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україні новий спалах коронавірусу. Про це заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Він зазначив, що за вчорашній день зафіксували 18,5 тисяч випадків ковіду. 131 людина померла, одужали майже 4,5 тисячі пацієнтів. Найбільше інфікувань на Івано-Франківщині. Негативна динаміка спостерігається також у Чернівецькій, Львівській та Тернопільській областях, додав Ляшко. Прикарпаття, де минулої доби зафіксували 2777 випадків ковіду, нині у помаранчевій зоні, і кількість госпіталізацій там стрімко зростає. Чому в області одні з найвищих показників захворюваності, дізнавалася Жанна Дучак. Ситуація з поширенням COVID-19 на Прикарпатті стрімко погіршується. Кількість хворих більшає, а місць в лікарнях меншає. По всій області в Івано-Франківській міській клінічній лікарні за неповний тиждень ушпитали вже півсотні нових пацієнтів. Ще є проблема, що, на жаль, і співробітники хворіють. Вже ми це бачимо, ми вже думаємо, кого залучити. Медсестри, санітарочки, лікарі, вже виявляються в них позитивні ПЛР-ки. Загалом по області найближчими днями мають додатково розгорнути 400 ліжко-місць та збільшити об'єми резервних запасів кисню, бо прогнози, кажуть фахівці, зовсім не оптимістичні. Обласна вірусологічна лабораторія працює майже цілодобово. Напередодні сюди надійшло понад 4 тисячі зразків на аналіз. Майже 1600 нових випадків за минулу добу. Це найбільше серед усіх областей в Україні. Виною всьому – святкування. Це результат тих святкувань, тих рекордів встановлення коляди, розколяди і так далі. Ну, неприпустимо, напевно, робити такі масові заходи на 4-5 тисяч людей одночасно в одному місці. А святкували прикарпатці справді гучно та масштабно, без дотримання соціальної дистанції чи протиепідемічних норм. 9 січня, село Підгір'я. Майже 5 тисяч людей зібралися разом для встановлення рекорду наймасовішого виконання колядки. Попри зростаючу статистику на ковід, прикарпатці і далі продовжують святкувати. Ми біля річки Бистриця, і тут ніде яблуку впасти. Прикарпатці пірнають, веселяться і просто на березі влаштовують застілля. Прикарпаття із цього тижня в помаранчевій зоні. Та санітарний лікар області вважає, що найближчим часом Івано-Франківщина цілком може і почервоніти. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Ще 2 місяці в СІЗО. Суд продовжив запобіжний захід 16-річному Миколі Харківському. Саме він, нагадаю, був за кермом «Інфініті», яке на шаленій швидкості протаранило інше авто. Водій тоді загинув на місці. Як підліток поводився на засіданні і чому рідні загиблого не вірять експертизі, розкаже Світлана Шукера. До зали суду Миколу Харківського заводить конвой. Хлопець не приховує посмішки і з журналістами небагатослівний. Без коментарів. Адвокатка Харківського вкотре змінює лінію захисту. Якщо на початку процесу казала, що за кермом «Інфініті» був не її підзахисний, потім сам підозрюваний виправдовувався, що не спрацювали гальма, то тепер, коли прокурори мають на руках результати генетичної експертизи з підтвердженням, що авто вів саме підліток, адвокатка Данилова знаходить інше виправдання. Проверял состояние данного автомобиля, его скорость. Он хотел проскочить на красный свет, и он нажал на газ быстрее, чтобы успеть пролететь на вот этот вот. И так вот произошло ДТП. Близко півхвилини пройшло з того моменту, коли загорівся червоний колір. І це встановлено відповідною експертизою. Тут ми говоримо про те, що червоніше вже не може бути. Микола Харківський, за словами адвокатки, провину свою визнав. Та в суді поводиться зухвало і нахабно. Радосно, да? То есть настолько там пусто, что ты вот сидишь и улыбаешься, да? Ты же прощения просил, да? Когда впервые там оказался. На камеру. Зачем ты мне улыбаешься?
Посмертна експертиза Ігоря Носова, загиблого водія «Шевроле», виявила в його крові майже 4 проміли алкоголю. На цьому тепер і акцентує увагу захист Харківського. Утім, родина загиблого вважає це абсурдом. Такий чоловік не буде стояти на красний сигнал світофора, дожидаючись зеленого. Вдома був порядок. Вдома були судочки, які він підготував на роботу. На наступний день йому виходити. На перебіг справи результати посмертної експертизи не вплинуть, кажуть у прокуратурі. Бо водій «Шевроле» правил дорожнього руху не порушував. Однак це дасть змогу Харківському, якщо його визнають винним, ухилитися від цивільних позовів. А йдеться про 4 мільйони гривень. Мати Миколи Харківського теж була на суді. Та до кінця засідання не досиділа. Батьки, звісно, несуть відповідальність, і я дуже важко це переношу зараз. Відповідати за дії сина батькам доведеться за двома статтями Кримінального кодексу – допуск неповнолітнього до керування автомобілем та невиконання батьківських обов'язків. Суд продовжив запобіжний захід Миколі Харківському. Наступні 2 місяці він пробуде в СІЗО. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Знову евакуація. Напередодні в столиці повідомили про замінування десятків шкіл. Дітей вивели, приміщення перевірили. Хвиля псевдомінувань прокотилася країною минулого тижня. За день оглянули майже 600 об'єктів. У багатьох містах учнів переводять на дистанційне навчання. Хто намагається залякати людей, зараз з'ясовує кіберполіція. А ось до яких збитків призведе ця ситуація, розбиралася наша Олена Мендалюк. Там треба вводити, заходиш на якусь там сторінку. Черкаси. Мама третьокласниці Олександри Марина опановує ЗИД дистанційного навчання, бо всі школи Черкаси чинили двері для учнів. Причиною стали повідомлення про ймовірне мінування. Тільки за останні тиждень їх було вже 4. Є тривога у самих дітей. Наша дитина дуже хвилювалася, вона не хотіла йти в школу, вона боїться. На зараз це добре. На зараз. Якщо є така форма, це дуже добре, ніж просто діти б сиділи вдома і ніхто не знає, коли закінчиться цей жах. Спочатку рішення департаменту освіти про дистанційне навчання мало лише рекомендаційний характер, та згодом стало обов'язковим. І скільки повідомлень не надходило, якого характеру вони не були, все одно перевірка обов'язково буде проводитись, в тому числі із евакуацією. Тому що, не забуваємо, все-таки в країні йде війна. І подібного роду повідомлення потрібно перевіряти. А на Дніпропетровщині хвиля мінувань шкіл триває вже 5-й день. Надійшло одразу 2 повідомлення у Кривому Розі. Оперативники вибухівки не знайшли, але освітній процес зірвано. Чиновники зібралися на екстрене засідання і вирішили перевести всі школи на дистанційне навчання. Крім того, разом із поліцією місто патрулюватимуть нацгвардійці. Патрулювання визначений час, приближених територій шкіл, навчальних закладів, вищих навчальних закладів та медичних закладів для охорони громадського порядку. А це вже Миколаїв. Тут теж дітей довелося евакуювати. 19 ліцей – один із 3 навчальних закладів, які погрожували підірвати. Повідомлення надійшло на електронну пошту. Всього встановлено 17 устройств з детонаторами. Также моя группировка следит за школами. И если вы попытаетесь обезвредить мои устройства, то я одной кнопкой смогу подорвать все здания. Аби діти не чекали перевірки на морозі, всіх відправили додому, а будівлю перевірили. Такі випадки не лише зривають навчальний процес, а й завдають неабияких збитків. Приміром, усі страви, приготовлені для обіду учнів, доведеться утилізувати. Продукты, которые приготовились, их надо в течение 2 часов использовать. То есть их невозможно оставить в холодильнике, приготовить завтра, например, там, или использовать как-то в салаты. Продуктов, которых надо сейчас как-то принимать акт списания и утилизировать. Угу. То есть конкретно этой школе вот на сегодняшний день это 8000 убытков. Школи, торговельні центри, аеропорти, метро. Псевдомінування відбулися в багатьох містах. Хто за цим стоїть, з'ясовує кіберполіція. Олена Медальок, телеканал «Інтер».
Нижня палата парламенту Казахстану проголосувала за позбавлення екс-президента Нурсултана Назарбаєва пожиттєвих посад. Йдеться про очолювання ним Ради безпеки та Асамблеї народу Казахстану, а вважають, що відтепер ними має керувати чинний президент Касым-Жомарт Токаєв. Поправки щодо цього, а також щодо статусу Елбасы, тобто лідера нації, відправили до Верхньої палати парламенту. Нагадаю, днями Назарбаєв виступив із публічною заявою вперше після початку масових протестів в Україні. Заявив, що немає конфлікту з чинним президентом та іншими представниками еліти, а сам перебуває, цитую, на заслуженому відпочинку у столиці Казахстану. Парламент Молдови на позачерговому засіданні запровадив Україні надзвичайний стан внаслідок газової кризи. Державна компанія «Молдовагаз» не змогла домовитися з російським «Газпромом» щодо відтермінування плати за блакитне паливо до кінця січня. За контрактом, що місячний аванс мають внести до 20-го числа, Молдові наразі бракує близько 25 мільйонів доларів. «Газпром» пригрозив перекрити вентиль вже 21 січня. Влада Молдови запевнила громадян, що навіть за найгіршого сценарію не залишить країну без тепла. Перу на межі екологічної катастрофи. В уряді заявили, що цунамі, яке вдарило по островах Тонга в Тихому океані, призвело до розливу нафти поблизу берегів Перу. У морі вилилося 6 тисяч барелів чорного золота. Це вже завдало неабиякої шкоди флорі та фауні моря та суходолу. Кажуть захисники природи, проти компанії власника нафтового танкера вже відкрили провадження. В уряді вимагають відшкодування збитків за інцидент. У столиці Філіппін Манілі відкрили центр вакцинації в зоопарку. Так місцева влада сподівається пришвидшити кампанії з імунізації. На тепер у країні повністю вакциновані менш як половина жителів. Катерина Кравець розповість докладніше. Спочатку укол, а потім милування тваринами. Аби заохотити до щеплення, незвичний центр вакцинації відкрили в нещодавно відремонтованому зоопарку Маніли. Ми почали вакцинувати дітей і підлітків від 12 до 17 років, а також дорослих із ослабленим імунітетом, зокрема з хронічними захворюваннями. Після щеплення вони можуть розважитися, подивитися на тварин, зокрема слонів, павичів, чапель, орлів. Тут можна розслабитися і забути про свої проблеми. На тлі сплеску захворюваності, викликаного омікроном, в країні посилили карантин. Доступ до розважальних центрів значно обмежено. Тож відвідини зоопарку – одна з небагатьох нинішніх розваг для філіппінців. У перший же день зоопаркової вакцинації нагодою скористалися чимало батьків із дітьми. Це добре, бо крім можливості зробити дитині щеплення, аби убезпечити від коронавірусу, тут ще можна погуляти на свіжому повітрі, подивитися на тварин і помилуватися краєвидом. Це перша кампанія з вакцинації дітей і підлітків. Загалом у країні таких 13,5 мільйонів. Після завершення їхньої імунізації влада планує відновити шкільні заняття та скасувати більшість карантинних обмежень. У Манілі, окрім зоопарку, центр вакцинації відкриють у місцевому ботанічному саду. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Південь Туреччини потерпає від рекордного снігопаду, найбільшого за останні 54 роки. У провінції Газіантеп за добу випало близько метра снігу. Місцеві автошляхи паралізовані. Чимало водіїв понад добу не можуть рушити з місця. Відрізано від світу гірські райони. Для евакуації людей та розчищення доріг задіяли два військові вертольоти і майже тисячу одиниць спецтехніки. Уперше в Україні медики присадили печінку однорічній дитині. Найскладнішу у світі операцію зробили львівські лікарі. Як почувається маленький пацієнт, розкажуть наші кореспонденти. Артемові зараз рік, і малюк уже 7 місяців живе з печінковою недостатністю. У дитини вроджена атрезія жовчовивідних шляхів. В нього жовчні шляхи забиті, і до жовчу не доходила їда. Єдиний шанс на повноцінне життя – трансплантація печінки. Проте ніхто з батьків чи родичів дитини як донор не підійшов. Почали шукати неродинного і знайшли на Вінниччині. Там чоловік помер від розриву аневризми в головному мозку. І родичі погодилися передати органи. Печінку до Львова терміново доправили гелікоптером. Операцію зголосилося провести львівські медики разом із колегами з Києва. Таких пересаджень малюкам в Україні досі не проводили. Це дуже страшно, коли... залежить від чиєї смерті, залежить життя твоєї дитини. В операційній уже все готово. Виймемо з дитини хвору печінку,
і поставимо замість неї, пришиємо кусок здоровий. Це довга операція, так? Дуже довга. Операція тривала 12 годин. Ми все зробили, ну, як і повинно бути. Тобто ми дивилися кровотоки всі хороші, і артеріальні, і венозні, і алографт виглядає печеночний неплохо. Поки все в порядку. Да. Він у нас хлопчик сильний і все буде добре. З Божою допомогою будемо чекати на хороші новини. Зараз Артем ще в реанімації під пильним наглядом медиків. Стан хлопчика стабільний і найголовніше, кажуть лікарі, орган працює. Але попереду ще тривала реабілітація. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.